третя штурмова бригада, я думаю, кожному зараз українцю відомо, що це елітний підрозділ. Кожен справжній чоловік, я думаю, в душі хотів би попасти іменно в нашу бригаду. Перевага в тому, що в нас всі бійці мотивовані. Це основна перевага. Коли людина мотивована, на людину можна покластися. Він не підведе тебе в бою, він підставить завжди плече, він прикриє тебе. Це побратимство. Це побратимство, яке, ну, я не знаю, немає абсолютно в мене з чим порівняти. В мене рідних братів немає, але в мене є зараз бойова родина, де всі це мої брати. Взагалом, то кожен боєць в нашому підрозділі універсальний боєць. Це людина, яка володіє усіма видами озброєння. І фізична підготовка постійна, постійні тренування, удосконалення. Навіть після штурмів ми відпочиваємо добу, а вже на наступну добу ми навчаємося. Третя окрема штурмова бригада, давно чув про неї, дивився відео про них і тому подібне. І взагалом вже з ними знайомий заочно. Стало цікаво безпосередньо поспілкуватись, плюс я так зрозумів, це у них перший захід в Білій Церкві, вони вперше організували такий рекорд нового штуку, більш в інформаційному напрямку. То вирішив просто поспілкуватись, дізнатись, краще вже обрати самому напрям, якому цікаво, ніж чекати, поки вже заберуть і не туди, куди хочеш. Спочатку потрібно зателефонувати, поспілкуватися, приїхати на співбесіду. Ну, а далі, якщо людина достойна і фізично готова, то дається тиждень підготовки. Тобто, щоб людина сама відчула, чи це її, чи підходить, чи ні, бо є певний відсоток, який відсіюється. Основна якість – це патріотизм, мотивованість, чесність самим перед собою, цілеспрямованість. Все остальне, я так думаю, що вже набувається.